12 опорних шкіл на Кіровоградщині отримали нові автобуси. Це поки що перші транспортні засоби в області, які обладнані GPS-трекерами для контролю за здійсненням перевезення. GPS-трекери дозволяють контролювати маршрут руху шкільних автобусів, цільове використання транспортних засобів, їх місце знаходження та витрати пального. Доступ до програмного продукту матимуть і батьки, і управлінці. Окрім цього, автобуси оснащені пристроями обмеження максимальної швидкості руху, звуковою попереджувальною сигналізацією. Усі пасажирські сидіння мають пояскові ремені безпеки, а під подушками сидінь розташовані багажники для шкільних портфелів, ранців і рюкзаків.